Усіх вітаємо на часі «Тема». У студії Олена Каміняш і Оксана Фіновська працюємо для вас наживо, тож можете долучатися до розмови. А йтиметься нині про ваговий контроль на дорогах. Впродовж 14 годин півсотні селян блокували дорогу у селі Стріхівці Ярмолинецького району. Вимагали зменшити потік вантажівок, які щодня їздять селом. Чим вони дошкуляють тамтешнім жителям, з'ясував наш колега Михайло Жила. За кілька хвилин я познайомлю вас із нашим експертом. І перейдемо до спілкування та спершу сюжет. Ці автомобілі тяжеловісні йдуть по селі в спеку 30-градусну, руйнують нам дорожне покриття, ви бачите, що робиться. Хати всі полопали, розумієте? О, і ночі їдуть, днем їдуть. У сусідньому від Стріхівці в селі Проскурівка знаходиться державне підприємство «Дослідницьке господарство Національної академії аграрних наук». За словами директора підприємства, туди і звозять зерно. Він переконаний, дорогу мають ремонтувати не вони. В нас іншого виїзду немає, окрім як їхати через це село. Що дорога тут в плачевному состоянии, да, вона була погана, і, звісно, транспорт їздить, транспорт розбиває її тут безспорно, ніхто з цим навіть не спорить, не збирається оспорювати. Але ця дорога є загального користування. Це не є сільська дорога, яка на балансі. Це дорога, яка має обслуговуватися автодором. Автодор же на сьогоднішній день не робить нічого. От. А ми, як державне підприємство, ми фактично не можемо сюди вкладувати кошти. І зараз вони почали їхати декілька років підряд. І що саме основне, що вони їдять в жнива, в період такий жаркий, коли температурні, там десь 30 градусів температура, правильно. І якщо йдеш пішки, асфальт прогинається. А що говорити про ці автомобілі? Цього літа дорогу ремонтували. Цього року підрядна організація ДП «Хмельницький облавтодор» філією «Ярмолинецький рефтодор» було виконано в червні-липні цього року ямковий ремонт на суму більше 200 тисяч гривень. Роботи включали в себе проведення ямкового ремонту, було використано більше 56 тонн асфальтобетону, тобто було проведено більше 540 квадратів ямковості, ліквідовано. Загальна маса автомобілів, які рухаються по дорозі загального користування місцевого значення, не має перевищувати 24 тонни. Якщо рух транспорту більше 40 тонн автомобілі рухаються, то ніяким ремонтом ми не можемо забезпечити цілісність даної дороги, вона буде все одно руйнована. Аби пересвідчити, що вантажівки перевантажені, селяни викликали працівників Укртрансбезпеки. Ті розгорнули ваги. Водії відмовилися заїжджати на ваги. Що ви тіраєте, що ви даєте на вагу, як ви не везете? Що ви тіраєте? Заїдьте! Що кажи, що ви не везете вищі норми? І все! Потрібно поставити нормально віса. Є для того площадка, будь ласка, хай їдуть на станцію чи куди, виставляють віса на рівну площадку, а не тако. Зараз влупить по осям і будуть розказувати, що вас перегруз. Ми не віримо, що фури в нас їдуть з нормальною вагою. У нас все фури перевантаження. А чому ви так вважаєте? А того, що після них лишаються такі вм'ятини, як в два часа вони їдуть дня, що встригає нога. Там їх не важить ніхто, бо там нема чим важити. Вони собі їдуть, як хочуть. Скільки хочуть, стільки беруть. За словами місцевої жительки Стріхівців Марії Федишиної, від вантажівок помешкання вкривається тріщинами. Від цього всього транспорту лопає все. Їдуть вночі, а вночі їдуть, то вже гудить, все одно як поїзд. В хаті все трасеться, все аж тако тарахкотить. Щоб спала, то не буде спала, бо збуде. До побіди будемо, доки не заїде фура на веса, ми будемо стояти. Заїдуть, зважуться. Жоден з водіїв на вагу так і не заїхав. Розблокували дорогу селяни 7 серпня о 4-й годині ночі. Як контролюють вагу великогабаритних автомобілів на Хмельниччині і чим небезпечне їх перевантаження? Про це говоримо нині із заступником начальника відділу Держконтролю управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області Сергієм Панчуком. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Сергію, як управління Укртрансбезпеки може вплинути на вирішення того конфлікту у Ярмолинецькому районі, про який ми щойно бачили сюжет? Ну, перш за все, хотілося б подякувати нашим громадянам, жителям села Стріхівці, за активну громадянську позицію. Це є дійсно важливий етап в встановленні громадянського суспільства, коли громадяни не миряться із правопорушеннями, а в обов'язковому порядку інформують компетентні органи. Як бачимо по даному сюжету, який було нам продемонстровано, і, в принципі, як показує практика, на жаль, от в таких малих населених пунктах якраз дуже важко боротися із
перевезеннями понаднормового вантажу. Так як в даних селах відсутні майданчики для здійснення габаритно-вагового контролю. На автомобільних дорогах міжнародного національного значення Хмельницьким облавтодором було побудовано ряд майданчиків, на яких постійно здійснюється габаритно-ваговий контроль. А скажіть, може Укртрансбезпека якось втрутитись в цей процес? Якісь є важелі впливу на ситуацію? На даний момент нами спільно з службою місцевих автомобільних доріг готуються документи, готуються місця для будівництва майданчиків. Тобто це згодом. Про цю конкретну ситуацію ми зараз не можемо сказати, що можна її зараз якось вирішити. По даному випадку можу сказати одне. Нами було підготовлено ряд листів до кожної районної державної адміністрації з проханням будувати майданчики на своїй території із визначенням перспективних місць, тобто місць, куди здійснюється перевезення вантажів з перевищенням габаритно-вагових параметрів. Скажіть, а це єдиний випадок, от коли селяни виставляють претензії до аграріїв через те, що ті перезавантажують транспорт, ну і відтак псують дорогу? Скажімо так, інформування – це перше. Надіюсь, воно не буде останнім і надіюсь на плідну співпрацю із суспільством, із громадськими активістами, з громадськістю задля збереження наших автомобільних доріг. Тему вагових комплексів ми порушували у проєкті «Звіти наживо». Начальник служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Петро Гнедюк відповів на запитання президента обласної ліги орендодавців, підприємців і роботодавців Хмельниччини Ростислава Семківа про брак вагового контролю на дорогах. Прошу фрагмент. На дорогах місцевого значення на сьогоднішній день неможливо здійснювати технічний контроль за здійсненням перевезень вантажу вагових автомобілів, оскільки відсутні як вагові комплекси, так і площадки, на яких їх необхідно встановлювати. В тому числі відсутній ваговий контроль і щодо доріг державного значення, оскільки також відсутні ці площадки. Наприклад, дорога Волочиськ-Хмельницький. У мене питання, якщо погоджується з даним висновком, яка перспектива вирішення даного питання щодо встановлення більшої кількості площадок, на яких можна встановити вагові комплекси і відповідно здійснювати контроль. Сьогодні в області у нас є 4 габаритно-вагові комплекси, 3 на балансі Укртрансбезпеки і один на балансі облавтодора, який був придбаний у 2007 році. Всі 4 вони працюють. Сьогодні у нас є 7 майданчиків, де можна здійснити контроль. Буквально зараз будується 8-й майданчик, там, де капітальний ремонт дотикової смуги село Гумінці. І взагалі, в минулому році ми розпочали оцю практику, те, що сказали тільки що, наприклад, коли ми будували дорогу від Довідковецького перекрестка до Прибузьки, ми побудували майданчик для зважування біля з правої сторони, якщо їхати на Хмельницький. Коли ми будували поточний середній ремонт біля Скаржниць, ми побудували майданчик, він, правда, ще не завершений. Ми зробили ремонт майданчика біля Пашківець. Побудували майданчик, ну, точніше, для наших глядачів, може, хто не знає, біля Кльона з правої сторони. І взагалі не тільки на дорогах державного значення, я вже знаю, що і на дорогах місцевого значення. Разом з ремонтом доріг паралельно будувати майданчики для зважування. І такий, ще один такий майданчик, 2 майданчики, про які я не сказав, це там, де пост поліції Бухни, М-12 за Летичевом, і Грицький перекресток на перекресті 2 доріг, М-25 і Н-02. Ми також їх зараз, вони можуть працювати. Тобто і дороги місцевого значення, також ці майданчики будуть. Але це все-таки міра для виявлення порушника, для того, щоб його оштрахувати. Начальник обласної служби автодоріг перелічив наявні габаритно-вагові комплекси і майданчики для зважування. Там 4 і 7, і деякі ще будуються. Та це на дорогах державного значення. На дорогах місцевого значення, а їх протяжність понад 5 тисяч кілометрів. Немає жодного такого майданчика. Це, про це і ви зауважили, і підтвердив директор державного підприємства служби місцевих автодоріг Сергій Матус.
І з ним я спілкувалась буквально перед ефіром, і він повідомив, що до управління Укртрансбезпеки він звернувся із тим, щоб надали пропозиції на облаштування майданчиків. Ви почали вже казати, що працюєте над пропозиціями, а коли надасте? Нами, управлінням Укртрансбезпеки у Хмельницькій області, неодноразово акцентувалась на це увага. Неодноразово акцентувалась увага і Вадимом Миколаївичем на даних питаннях необхідності будівництва майданчиків. Як я вже повідомляв, було надано листи до районних державних адміністрацій. Частина районних державних адміністрацій вже повідомили про перспективні місця розташування габаритно-вагових комплексів. Частина районних державних адміністрацій повідомила, що дані майданчики вони будуть будувати за власний кошт, за кошти районного бюджету. На даний час вже йде про розробку проєктної документації Теофіпольської районної державної адміністрації щодо будівництва майданчика. На даний час також Хмельницьким районом Росошанською об'єднаною територіальною громадою під час ремонту автомобільної дороги під'їзду до села Росоша також закладаються кошти на будівництво майданчика. Тобто процес, скажімо так, пішов. Але, на жаль, він пішов не скрізь, тому що з якихось певних причин не можу сказати, чому не всі зацікавлені. А ви можете назвати, де саме не зацікавлені, в яких районах? Ну, не, давайте так без конкретики, тому що це дійсно можна довго перелічувати. І, на жаль, я не всі об'єднані територіальні громади області знаю. Але є велика частина об'єднаних територіальних громад, які там мають проблему при вивозі зерна або при вивозі буряка. Фактично там це місяць-два. Коли в них руйнуються дороги, вони у цей час звертаються до управління з проханням надати габаритно-ваговий комплекс для здійснення контролю. Однак надати майданчик, на якому такий контроль можна здійснити, вони не можуть. А скажіть, ви будете надавати пропозиції службі місцевих автодоріг після того, як до вас надійдуть, ну, коли вже сконцентруєте відповіді від всіх районів, чи ви зможете частково для того, щоб служба місцевих доріг могла планувати? Звичайно, роботу. Частково вже інформація надана по, якщо не помиляюсь, 10 районах, які відгукнулися на наші листи. Частково там є перехрещування, тобто два райони фактично на суміжних ділянках мають бажання розмістити майданчики. Ну, це вже, думаю, служба автомобільних доріг це питання вирішить і якось об'єднає дані проблемні ділянки. І повернімося вже до наявних зважувальних комплексів і майданчиків, і до їх відсутності, знову ж таки. Як ми чули в сюжеті, водії відмовилися зважувати свій транспорт, хоча мобільний ваговий комплекс Укртрансбезпека надала. Скажіть, чи є у вас інструмент, який може зобов'язати водія таки зважити автомобіль? На жаль, на даний момент часу законодавство зобов'язує водія пройти зважування, але водночас чіткої штрафної санкції від Укртрансбезпеки не передбачає. За відмову маєте так, на увазі? Так, за відмову. Відповідно, вже дані факти передаються до управління патрульної поліції, вже поліція конкретну особу притягує до відповідальності. Для цього Міністерством інфраструктури України, для уникнення таких випадків, Міністерством інфраструктури України було розроблено законопроект 6644 про внесення змін до певних законодавчих актів, в тому числі і до закону України про автомобільний транспорт. Тобто введення відповідальності вантажовідправника за перевезення вантажу з перевищенням вагових обмежень. І на якому етапі знаходиться цей законопроект? Чесно скажу, він зареєстрований? Він зареєстрований. Ну, це на рівні, скажімо так, слухів, вибачте, за російський фролизлизм, вже пройшов комітет. Тобто, я думаю, не маю надію, що і Верховна Рада його підтримає. А скажіть, будь ласка, скільки випадків перевантаження транспорту цього року виявили? З початку поточного року станом на сьогоднішній день виявлено 270 фактів перевезення вантажу з перевищенням габаритно-вагових параметрів. А торік було десь 113? Минулого року так, дійсно 113. Як бачимо, збільшилась кількість виявлених порушень. А оце завдяки тому, що ну, це ви виявляєте частіше? Може, через те, що отримали наприкінці минулого року три мобільні лабораторії, так, габаритно-вагового транспорту, чи, можливо, стали частіше порушувати і перевантажувати автомобілі? Ну, на щастя, як засвідчує практика, все-таки
просто з появою більших можливостей частіше почали виявляти. Тому що, як показує практика на вагових комплексах, бувають такі дні, коли там, з 50 зважувань жодного порушення. Тобто, більшість громадян стали свідомими, свідомо не порушують правила. А скажіть, в цьому році яку максимальну понаднормову вагу виявляли? В цьому році, якщо не помиляюся, 47 тонн, при дозволених 40. 47 тонн, при дозволених 40? Так. Тобто це 7 тонн було понаднормово? Так. А чи спостерігаєте у цьому питанні от таку собі сезонність? От почали жнива, перевантажують збіжжям. Сезон ремонту доріг, перевантажують щебенем. Чи немає такої сезонності? Ну, дійсно, збіжжям, ну, якщо так говорити, то дійсно, збіжжям, як правило, перевантажують саме в жнива. По решті вантажів, ну, скажімо так, немає якоїсь чіткої тенденції. Порушують фактично всі. В уже згаданих сьогодні звітах наживо начальник обласної служби автомобільних доріг повідав про штрафи за надмірну вагу автомобілів в інших країнах. Давайте послухаємо і продовжимо. Світова практика говорить про те, що всі сьогодні борються з перегрузами. І якщо взяти практику там Канади, Сполучених Штатів, Європейського Союзу, то штрафи значно більші і значно суворіші. Навіть є такі країни, що за повторне порушення ув'язнення, за виявлення порушення транспортний засіб вже припиняє своє пересування, поки він не розгрузиться до тої норми, яка необхідна. І йде наростаюча. А який у нас порядок штрафів і від чого залежить? Перевізник за перевезення вантажу з перевищенням вагових або габаритних параметрів не штрафується, йому нараховується плата за проїзд. Тобто плата за проїзд включає в себе наступні аспекти. Це кілометраж, який перевізник пройшов або планує пройти. Це перший. Другий – це маса транспортного засобу загальна та осьові навантаження. Ну і третє – це вже коефіцієнт, на який множиться дана плата. Тобто в залежності від відсотку перевищення обирається і коефіцієнт. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 879. І максимальний штраф цього року, плата за проїзд максимальна цього року яка була? Чесно, навіть таку статистику не обрав, здається, десь близько 2000 євро. А чому в євро нараховується? Ну, постанова була розроблена таким чином, тому законодавство ми не можемо коментувати. А скажіть, кому виписують оцю от плату за проїзд? Водію, власнику вантажівки, чи тому, хто замовив, чи завантажив? На даний час передбачено відповідальність перевізника за перевезення вантажу з перевищенням вагових параметрів та водія. Тобто поліція складає адміністративний протокол на водія в сумі 510 гривень. Плата за проїзд розраховується відповідно до перевізника. Законопроектом, про який ми говорили, 6644, передбачено і відповідальність вантажовідправника. Тобто вантажовідправник безпосередньо сам буде зацікавлений в тому, щоб провести зважування транспортного засобу перед виїздом, для того, щоб не отримати штрафну санкцію. Скажіть, чи завжди ви до своїх перевірок залучаєте працівників поліції? Максимально. До перевірок залучаються працівники поліції фактично завжди. Тому що, як правило, і, по-перше, у нас значний брак кадрів, це, по-перше, дійсно, штат управління не є дуже великим. По-друге, скажімо так, з порушниками легше боротися спільно з представниками поліції. По можливості також залучаються представники районних державних адміністрацій, громадські організації, тобто будь-яка громадська організація чи активісти, які б побажали бути присутніми на габаритно-ваговому контролі, завжди мають вільний доступ. Управління Укртрансбезпеки завжди відкрите до суспільства.
Ви щодня здійснюєте цей контроль, зважуєте транспорт? Чи яким чином? Чи це рейди? Щоденно здійснюється габаритно-ваговий контроль. В різних точках з можливим переміщенням між майданчиками габаритно-вагового контролю. Але він здійснюється щоденно. І оті три мобільні лабораторні габаритно-вагові комплекси нові, які ви отримали наприкінці року, ви їх використовуєте? Управлінням використовуються і габаритно-вагові комплекси, які було закуплено Укртрансбезпекою, і габаритно-ваговий комплекс, який є на балансі служби автомобільних доріг у Хмельницькій області. Скажіть, якщо така ситуація, що виявили надмірну вагу, зобов'язуєте її скинути, так як ми чули в коментарі пана Гнедюка, чи перевантажити, чи відпускаєте зі штрафом, чи платою за проїзд і все? Як бачимо, працівники Укртрансбезпеки взагалі затримувати транспортний засіб мають право на 1 годину для проведення перевірки. Тобто подальше затримання фактично працівниками Укртрансбезпеки є незаконним. Затримати можуть працівники поліції або перевізник перевантажує транспортний засіб. Якщо перевізник відмовляється перевантажувати, бо немає можливості технічної, проводиться розрахунок до кінцевої точки довезення вантажу. Тобто на місці він має сплатити, ту плату за проїзд здійснити на місці? Ні, плату здійснює перевізник, не водій. Тобто з водія справляння плати ніхто не вимагає. То зазвичай як відбувається? Якщо втручаються працівники поліції, то все ж таки надовше затримують і... Тут залежить від перевізника. Якщо у перевізника немає технічної можливості провести перевантаження, він згідний оплатити повний кілометраж, проводиться розрахунок плати за проїзд в повному обсязі. І згадалося, минулої неділі в середмісті Старокостянтинова зерновоз із 2 причепами перекинувся у річку. Укртрансбезпека виїжджала на місце? За отриманими від поліції даними, даний зерновоз не є ліцензованим. Відповідно, Укртрансбезпека до ДТП на неліцензованому транспорті відношення не має. Навіть так. Тут важко, судячи з того, що ви розповідали, важко навести лад із ліцензованими, а є ще неліцензовані. А якщо у них там трапляються такі випадки надмірної ваги, їх навіть ніхто не може перевірити? Ми перевіряємо абсолютно весь транспорт, внутрішній, міжнародний. Однак законодавство не передбачено отримання ліцензії для внутрішніх перевезень вантажів. Зрозуміла. Добре. Я дякую вам за участь у нашій передачі, дякую за роз'яснення. Шановні глядачі, дякую вам за увагу. Ми сьогодні говорили про те, як відбувається ваговий контроль на дорогах області. Завтра чекатиму вас уже з іншою темою. До зустрічі!